Плюси все ж таки в тому, що він намагався дати можливість українцям в Волині плекати свою національну культуру, але в такому рівні, в якому, на його думку, це мало відбуватися. А з іншої сторони, що все ж таки він був поляком, і він вважав, що Волинь має стати таким міцним краєм польської держави.